Доброго ранку, малята! Давайте ми сьогодні з вами познайомимося з квіткою сонця, соняшником. Соняшник – це молодший брат небесного сонця, який живе на землі. Теплого ясного дня соняшник завжди піднімає свою красиву голівку вгору, і усміхнене темне обличчя оточене щільним вінком з яскраво-жовтими пелюстками, гладких та ніжних на дотик. А от стовбур та листя соняшника вкриті мілкими колючками, і від них можна сильно подряпатися. Коли соняшник зацвітає, його пелюстки втрачають колір та стають жорсткими і сухими. А якщо зазирнути під пелюстки, то побачиш чорні клітинки. Саме ці маленькі клітинки і приносять скільки користі людині. Квіткою сонця соняшник називають ще і тому, що він завжди повертається в напрямку сонця. Давайте поглянемо, як соняшник обернув свої голівки до сонечка. Соняшник славиться не лише своєю красою, а він приносить ще і користь. Соняшник – це рослина-медонос. Мед нектара квітучого соняшника золотисто-жовтого кольору, має слабкий аромат і трішечки терпким смаком. Кристалізується дрібними зернами і стає світло-бурштиновим. Справжній соняшниковий мед повинен бути зібраний з квітучих соняшників. Такий мед чудово розкриває свої незрівнянні смакові якості різноманітної випічки. Його можна сміливо додавати в печиво, білий хліб, пироги, напої. Соняшниковий мед є одним з кращих засобів для профілактики з простудними захворюваннями. Пелюсток заварює запашний чай, а з зерняток готують олію. Малята, сьогодні ми з вами спостерігали за соняшником. Я ж пропоную вам сьогодні на згадку про нашу подорож виготовити об'ємну аплікацію. Квітку сонця, соняшник. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, олівець, лінійка та клей. У мене вже готова заготівля. Пелюстки жовті, серединка коричневого кольору, листочки, стебельце і черешок зеленого кольору і картон синього кольору. Сонячник, сонячник, дивиться віконечко.
Ось така у нас цікава соняшник вийшов.